Виведення російських військ з України, відновлення територіальної цілісності та повернення усіх полонених та примусово депортованих українців, дітей і дорослих – це найголовніше в українському мирному плані, озвученому Володимиром Зеленським під час саміту Великої Двадцятки іще 3 місяці тому. Минулого тижня саме цю формулу своєї більшості підтримала світова спільнота на голосуванні в ООН. Ми задоволені результатом і меседж зрозумілий. Неважливо, що намагається Росія і як вона намагається підірвати міжнародний порядок і коаліцію на підтримку територіальної цілісності України. Це зазнає невдач один раз за іншим. Коаліція є і буде там до тих пір, поки це буде потрібно. Щоб Україна переважала у своїх зусиллях захистити себе, а також захистити статут ООН і його принципи, закріплені в ньому. Справедливий мир по-українськи також включає демілітаризацію Запорізької АЕС та безперебійний експорт українського зерна. Китай, який утримався під час голосування, представив свою формулу миру. Ми сформулювали та оприлюднили позиційний документ, у якому виклали нашу основну позицію та пропозиції. Документ охоплює 12 аспектів, а саме повагу до суверенітету всіх країн, відмову від риторики холодної війни, припинення бойових дій, відновлення мирних переговорів, розв'язання гуманітарної кризи, захист цивільного населення та військовополонених, забезпечення безпеки атомних електростанцій, сприяння експорту зерна, припинення односторонніх санкцій, підтримання стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів поставок, а також сприяння постконфліктній відбудові. 12 китайських пунктів проти українських 10 не містять найголовнішого – виведення російських військ з усієї української території. Це добре розуміють у Києві. Суб'єктом і ініціатором будь-яких мирних ініціатив може бути тільки та держава, на території якої відбувається війна. Тому ми зробили свою пропозицію. Ми активні, ми запропонували формулу миру. Мені здається, що це був погляд Китаю. І важливий сигнал, що вони збираються брати участь в цій тематиці. Мені здається, це важливий сигнал. Поки що я сприймаю це як сигнал. Я не знаю, що буде далі. Це залежить від наступних кроків. Я хочу вірити, що Китай буде на боці справедливого миру, а це значить на нашому боці, скажу вам відверто. І для мене це важливо. Я дуже хочу вірити, що Китай не буде постачати зброю в Росії. І для мене це дуже важливо, це пункт номер один. Мирний план від Китаю підтримала Угорщина, водночас в Кремлі реакція стримана. Будь-які спроби виробити план переведення конфлікту в мирне русло заслуговують на увагу. З такою великою увагою ми ставимося і до плану наших китайських друзів. Щодо деталей плану, вони мають бути предметом ретельного аналізу з урахуванням інтересів різних сторон. Це дуже тривалий напружений процес. Ще раз повторюємо, наразі ми не бачимо жодних передумов для виходу з цієї історії в мирне русло. Поки що спеціальна воєнна операція триває. Тим часом Україна готується провести установчий саміт щодо реалізації своєї формули миру. Як заявив Володимир Зеленський, найголовніше наразі – залучити до участі якомога більше країн. Катерина Кравець, Євген Бригар, подробиці, марафон «Єдині новини».